Більшу частину свого життя присвятив військовій службі 48-річний загиблий Олександр Заборський, розповідає офіцер командування 19-ї ракетної бригади Олексій Наконечний, де останніх 2 роки служив боєць. Наша частина не єдина, в якій він служив. Свій військовий досвід проводив в інших військових частинах. І цей військовий досвід приніс і в нашу частину, і ним ділився з військовослужбовцями. Він був досвідченим фаховим військовослужбовцем, пройшов підготовку школу прапорщиків, був професійним зв'язківцем і мав золоті руки. Олександр Кладіч пішов служити ще в 2014 році, саме на підставі того, що його обов'язок, його патріотизм, його таке виховання з перших днів військових дій, які розпочалися в 2014 році, змусили його йти захищати Україну. І по сьогоднішній день ми бачимо результат цього патріотизму, віддавши своє життя за свободу, за суверенітет, за цілісність України і, звичайно, щоб його діти і онуки проживали на квіточій Україні. У міській ритуальній службі загиблого відспівали військові капелани. Господи, душу спочилого раба Твого, слава Твоїй силою, Святому Духові. За словами Олексія Наконечного, Олександр Заборський загинув 18 березня у Запорізькій області. Пояснює, чому бійця хоронитимуть через 3 місяці після загибелі. Чому так довго ми відтягнули поховання? Тому що необхідно було дотримати всіх правових норм і процедур, проводити відповідне розслідування, тому що загиблий кожен українець – це є злочин росіян, і необхідно було зібрати всі факти, і необхідно було провести всі експертизи і дослідження. Поховали Олександра Заборського в Хмельницькому на Алеї Слави. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький.